Ребятки, с вами, конечно, Саша. И вы знаете, це відео, яке я тільки випустив на моєму каналі. Якщо вот воно обведене зеленим, то ви там, то я там почув страшний звук. Саша, і сьогодні ми будемо грати. Саме ось цей от звук. Я саме думав, що все це зв'язано з цим надзирателем. Тому що я знаю, що тільки в нього такий звук. Коли я дивився відео компота, то він чув такі звуки. І коли він прийшов, то він побачив надзирателя. А то, напевно, не звук надзирателя, то його трансформація. А саме в цього монстра. Якщо він трансформувався саме в цього монстра, то вже занадто на цих двох картинках. І ви вже самі знаєте це. Все-таки лайки поставте. За таку серію, де я раніше зустрічав кучу страшних звуків в цьому Майнкрафті, навіть Майнкрафт, який безплатний, навіть не треба платити. А не такий якось цей. То в ньому я теж чув страшних звуків, але не таких страшних, як в тому, який треба платити. І все це було. Всі ігроки думали, що це якось було зв'язано з одним страшним монстром. Всі ігроки то пыталися зв'язати, але ніхто з них не вийшло. Коли мені буде 9 років, то я піду в 4 клас, і я все це, коротше, покажу своїм однокласникам на цьому роліці. Тому що коли я цей ролик записував, то він занадто був моторшний. Саме ось цей. Все-таки ви вже замітили те, що в мене є нова аватарка на моєму каналі. Там, де я снігу. Ось саме ось це відео. І деяке. І ще одне відео, яке зв'язане теж вже по Майнкрафту, тільки не такому, навіть не такому, а на такому. Боже, Тіна, ти сам сидиш кепками, я намочка.